Ми часто бачимо, що російська розвідка скуповує американські та європейські товари по третіх країнах. Компанії та особи в Китаї, які продають ці товари Росії, повинні зробити вибір. Мій візит до України нагадав мені про хоробрість і силу українського народу. І причина, чому Україна залишається вільною країною зараз, це тому, що ви всі піднялися і ми були разом з вами. Ви щойно повернулися з подорожі до України. Які основні меседжі ви почули від українців? Я почув від українців вдячність за підтримку, надану Сполученими Штатами, і я почув відданість продовжувати боротись за свою свободу, демократичні цінності, які ми всі поділяємо. Це була гарна нагода для мене побачитись із партнерами, а також побачити і поговорити з звичайними українцями, сказати їм, що Сполучені Штати їх підтримують фінансово, ми продовжимо надавати їм зброю, необхідну для захисту, і ми зробимо все, щоб переконати, що вони переможуть у цій війні. У своїй статті ви сказали, що Росія переставляє всю економіку на воєнні рейки. Що це означає для України та її союзників? Так, в сьогоднішній статті на Financial Times та в промові в Німеччині я говорив про той факт, що Володимир Путін вирішив інвестувати в зброю, а не в їжу, інвестувати в розбудову війська, а не в росіян. І хоча це з часом спустошить російський народ, зараз це означає, що він зможе виробляти зброю, якщо ми не вживатимемо дій. І це потрібно робити. Треба не дозволити Росії отримувати товари для цієї війни. Це означає застосувати наші санкції та експортні обмеження, щоб переслідувати компанії та осіб, які надають російському військовому промисловому комплексу товари, щоб виробляти ракети, танки та іншу зброю. Але водночас треба давати Україні зброю, потрібну для самозахисту. Минулого тижня в Європі ви говорили про роль Китаю в підтримці Росії. Як ви вважаєте, європейські країни готові поставити Китай перед вибором? Чи співпрацювати з їхніми економіками або поставляти товари подвійного призначення Росії? Ми точно знаємо, що Росія здатна виробити зброю в необхідних їм масштабах для війни, яку вони розв'язали в Україні, лише тому, що отримує компоненти з Китаю. Зрештою, Китай повинен припинити постачати цей перелік товарів Росії, і не йдеться про те, щоб розірвати торгівлю Росії і Китаю. Ми говоримо, що Китай має не надавати Росії двигуни для дронів або мікроелектроніку, яка використовується в їхніх ракетах та інших товарах, які є критично важливими для російської воєнної машини. Я говорив з європейськими союзниками та партнерами про те, як це зробити. Одне з найважливіших – це забезпечити, що Сполучені Штати, Європа і всі союзники України надсилають Китаю однаковий сигнал про те, що неприйнятно допомагати російській воєнній машині і що компанії та особи в Китаї, які продають ці товари Росії, повинні зробити вибір або вести бізнес із нашим союзом, який представляє 50% світової економіки, або вони можуть продовжувати вести бізнес з російським військовим комплексом. Не можна робити і те, і те. І я переконаний, що союзники, включаючи європейців, мають бути готові вживати дій, якщо наші слова не переконують Китай змінити поведінку. Як відреагували європейські країни? Чи вони сприйняли вашу позицію? Після України я поїхав до Німеччини і виступив перед німецькою бізнес-спільнотою, щоб пояснити, що підхід, коли ми чітко і потужно говоримо Китаю про те, що треба припинити надавати Росії ці товари, відповідає не лише нашим безпековим інтересам, але й нашим економічним інтересам. Бо останнє, що ми хочемо бачити, це відновлене російське військо, яке загрожує не лише Україні, але й НАТО, і всі наші національні безпеці. Думаю, європейські союзники та партнери готові робити все можливе, щоб Росія не мала доступу до цих товарів. Я очікую, що в наступні тижні та місяці ми зробимо спільні кроки, щоб надати Україні як потрібну зброю, так і потрібні вам гроші, щоб продовжувати себе захищати, але також забезпечимо, щоб у Росії було менше доступу до товарів, потрібних їм для війни в Україні. Щодо заморожених російських активів, в червні буде саміт групи семи. Чи погодяться країни на пропозицію США видати Україні кредит з використанням цих активів?
Як ви сказали, лідери G7 зустрінуться через два тижні в Італії, але лише кілька тижнів тому міністерка фінансів США Джанет Єлен та міністр фінансів G7 говорили саме про те, як зробити так, щоб російські заморожені активи працювали на користь українського народу. І вони обговорили низку варіантів, які б дозволили надати Україні доступ до коштів, щоб не лише інвестувати в економіку, але інвестувати в оборону. Я очікую, що на зустрічі ці лідери схвалять якийсь із цих варіантів. Це дозволить Україні отримати необхідні кошти для самозахисту, і Росія знатиме, що вона не зможе протриматись довше за нас, і що, зрештою, Україна матиме ресурси для захисту, і ці ресурси мають надійти із російських суверенних активів. Наскільки ви оптимістичні щодо того, що на саміті буде зроблено оголошення? Рішення за нашими лідерами. Можу додати, в заяві від грудня минулого року лідери дали вказівку міністрам фінансів та іншим експертам продумати варіанти, і міністерка Єлен очолила ці зусилля колег. Я вважаю, зараз ми маємо варіанти, що заслуговують на довіру, і наші лідери можуть прийняти рішення. Але рішення за ними. Я переконаний, що вони покажуть нам дорогу, бо я знаю, що найважливіше – це надати Україні ресурси, необхідні для захисту. І зрештою, ми будемо підтримувати Україну до кінця російської агресії в Україні. Мій візит до України нагадав мені про хоробрість і силу українського народу. І причина, чому Україна залишається вільною країною зараз, це тому, що ви всі піднялися, і ми були разом з вами. І наш меседж вам, і меседж, який я очікую, наші керівники озвучать 13 червня, це те, що ми продовжимо підтримувати вас до кінця російської агресії. США та союзники ввели багато санкцій та експортних обмежень проти Росії. Якими будуть наступні кроки? В яких сферах Захід та союзники можуть справді вплинути на здатність Росії вести війну в Україні? Як я зазначив, Росія прийняла низку рішень в ході цієї війни. Вони обрали інвестувати у військо замість того, щоб інвестувати в людей. І це означає, що Росія зараз – це воєнна економіка, і ми мусимо до неї так і ставитись. І як альянс, замість того, щоб думати про військово-промисловий комплекс Росії як окрему частину економіки, ми мусимо думати загалом про їхню економіку як економіку війни. Якщо це так, то ми повинні думати про розширення санкцій та експортних обмежень так, щоб перекрити всі шляхи, які Росія використовує для виробництва зброї, включно із тим, щоб забезпечити, що не лише компанії та особи в Китаї не надають товари Росії, але й що компанії в наших країнах на Заході мимоволі не надають товари, які опиняються у російському військовому обладнанні. Ми часто бачимо, що російська розвідка скуповує американські та європейські товари по третіх країнах, і ці товари потрапляють до Росії і використовуються у військово-промисловому комплексі. Ми закликаємо наші компанії, які вже і так багато зробили, робити більше, щоб запобігати такому. Наша кінцева мета – зробити все, що в наших силах, щоб переконатись, що російська воєнна машина не має доступу до товарів, потрібних, щоб виробити зброю, яку вона бажає.